говориш з ветеранами Народного руху України, вони кажуть, ми мали багато помилок, але ми зробили одну колосальну помилку, коли аналізують своє минуле. І це було після виборів 92-го року до Верховної Ради, коли демократичні сили мали більше 200 місць в Верховній Раді. Тоді нинішній президент Леонід Кравчук запропонував Народному рухові України, щоб вступити в уряд, щоб піти з опозиції в позицію, тобто вступити в уряд, взяти відповідальність, взявши посади міністерські і так далі. Але Народний рух України тоді відмовився. Вони сказали, ні, ми будемо в опозиції. І якщо вони тоді погодилися і пішли в уряд, якщо б демократи, націонал-демократи і націонал-патріоти, які в той час мали нагоду взяти владу, бути частиною виконавчої влади, то я впевнений, що Україна сьогодні була б дуже інакшою державою. Тому не треба цуратися влади. Якщо влада є нагода її брати, то треба нею користатися, а не бути вічно тільки в опозиції і плакати, як все погано. Бо народ також буде поважати тих людей, які працюють, які приносять якісь результати. Бо насправді Україна як держава має всі дані, щоб бути в першій десятці найкращих держав світу. Україна Богом дарована земля і працювати народ, і є всі дані. І для цього треба тільки, щоб прийшло до влади люди, і мабуть, це люди кажуть, це зміна покоління, але це не треба так довго чекати, якщо люди почнуть брати відповідальність самі за себе і за свої голоси. І я думаю, що не треба падати в розпач, і що коли, незважаючи на результати наступних виборів, чи що буде, бо будуть, як зазначив пан консул, будуть ці вибори, і будуть вибори після них, і будуть дострокові вибори, і будуть дострокові перевибори, і цього не треба боятися, бо вибори – це нормальний демократичний процес. А ми в діаспорі, що ми можемо зробити? Ми можемо організуватися, як в Чикаго, тут видно, громада гарно зорганізована, багата громада, активна. Але самоорганізуватися – це недостатньо. Ми повинні впливати на своїх американських і канадських депутатів, на наших конгресменів, алдерманів. І єдиний спосіб, що це робити, це вступати в активне політичне життя. Чи то демократична партія, чи республіканська партія, чи якісь другі рухи, які можуть виникнути. Треба, щоб українці не були тільки в своєму гетто, а виходили і включалися в загальноамериканське життя. Таким чином можна впливати на політику, яку Америка буде мати стосовно України. Зараз сьогодні треба американцям і американській адміністрації довести, що ці всі піар-ходи, так звані, коли йдеться про перезапущення відносини, що з Америки сміються в Росії і в Україні. Що коли Кирил, патріарх московський, приїжджає, то він звинувачує Америку в всіх негараздах, що споживацька культура, яка англосаксонський світ народила, що це є джерело всієї біди, яка є і в Росії, і в Україні, і по цілому світі. З цього сміються. І треба зрозуміти, і це надовго і всерйоз, що з Росією, з Москвою, особливо з Кремлем, треба признати, що Кремль і російський народ – це дві різні речі. І якщо російський народ добрий і любить Україну і українців, то в Кремлі, саме в Кремлі,
є люди, які трохи інакше думають геополітично, що вони мають намір демонізувати західний світ, сказати, що Англія, Америка, Канада і ці держави – це джерела всього зла, що це є ворог номер один. І Кремль, я вам скажу, він, якщо Росія почне розпадатися, то Москва віддасть все на схід від Уралу і буде триматися України і Білорусі до самого кінця. Тому що без Києва, без історії Київської Русі, без цивілізаційного цього ядра, яке дає Україна, Росія втрачає свій сенс. Тому треба це довести до наших американських представників. Я трохи задовго говорив, я буду радий ще поговорити з вами один на один. На кінець я би хотів сказати тільки таке. Народившись в Канаді, майже 40 років тому, я ніколи не думав, що я буду жити і працювати в незалежній Україні. Я ніколи не думав, що 1 січня 2009 року, коли виповнилося 100 років від дня народження мого діда Степана Бандери, що я зможу відзначати цю дату в Україні. В Україні ця дата відзначалася на різних рівнях, і в Національній опері в Києві відбулося урочистий вечір, де не прийшли багато видатних політиків. А 1 січня, саме в день народження, в Старий Угринів, де народився дідо Степан, мав приїхати президент Віктор Ющенко. Його люди, які відповідають за його безпеку, навіть прийшли день раніше, щоб подивитися, де президентський гелікоптер міг приземлитися. Тоді ми знали, що напевно президент буде. Прийшов ранок 1 січня і чекаємо, і президента нема, і нема. Питаюся представника президентської адміністрації, чи нам треба чекати, чи ні. А нам сказали, що не варто чекати, тому що Росія вже і «Газпром» вже знизили тиск в газовій трубі на 25%. Я собі подумав, 100 років після свого народження, 50 років після його вбивства, Степан Бандера все ж таки комусь заважає. І тим ворогам цей символ буде завжди стояти, і можете знати, що в Україні є молоді люди, які підтримують ці ідеї, той рух, і не забувають ці пожертви, що старше покоління зробили, яке Степан Бандера фактично символізував, і будуть робити все, і в разі потреби відстоювати українську державність і незалежність всіма притаманними нам засобами. Слава Україні! Дякую, Ставко. В нашій розмові з людьми тут на нашому фестивалі вийшов такий анекдот, де, ви знаєте, Ставко бере участь у виховних діях у Канаді з свого часу. І молода дівчинка вертається додому і співає українські пісні, які вона навчилася на таборі. І тато питається її: «Дитино, де ти так навчилася гарно співати?» Вона каже: «Степан Бандера мене навчив».